Святе лицарі Колумба, улюблені брати і сестри, мова і справи – це два простих поняття, важливі в нашій людській реальності. Є люди, які багато говорять, а мало роблять. Є й такі, які обіцяють багато і мало з того виконують. Ми не любимо таких холослівних людей, які зводять нас пустими обіцянками. З іншого боку, є багато таких, яким можна довіритися і які не роблять навколо себе багато шуму. Про таких людей писав святий Павло в посланні до Филип'ян. Майте на увазі користь не власну, а радше інших. Плекайте у собі такі самі думки, які були у Христі Ісусі. Це апостольське повчання пасує особливо для рицарів Колумба, які сьогодні мають дуже важливий день складення присяги нових офіцерів Найвищої Ради. Вітаючи їх традиційним закликом «Вівад Єзус», ми віддаємо честь тому, на кого з духою чекали покоління вірних. Тому, як і коли настала повнота часу, оселився поміж людьми, щоб започаткувати новий час, нове царство, нову дорогу. Це «Вівад Єзус» – це проголошення і підтвердження того, що відчуває серце і розум, коли пізнає правду і є виразом готовності слухати і наслідувати царя, який дає свободу в її найглибшому розумінні. Вільність думки, мови, дій, якої не можуть позбавити ані земний володар, ані політична ідеологія. Врешті, це «Вівад Єзус» – це підтвердження свідомого вибору Ісуса як дороги, істини і життя. Тому з цим закликом стаю між вами, аби пригадати лицарям і усвідомити всім присутнім, що ми є спадкоємцями багатства дороги Господа нашого Ісуса Христа, якою прямуємо до Божого Царства. Улюблені брати і сестри, може багато з вас думає, хто ж це такі лицарі Колумба, яких бачимо часом на різних урочистих літургіях або ж в щоденному парафіальному житті в служінні іншим. Отже, лицарі Колумба – це католицька братська організація взаємної допомоги, яка народилася для фінансової підтримки її членів та їх родин. Члени та родини допомагають собі взаємно у випадку хвороби чи в інших потребах. Історія ордену показує пророчу візію отця Маквінея, якого беатифікація відбудеться 1 листопада. Візія отця Маквінея стала натхненням для створення організації, яка стала провідною католицькою братською організацією взаємодопомоги у світі. Лицарі Колумба розрослися від однієї ради з кількома членами до понад 2000 рад і кількох мільйонів членів, які живуть на всіх континентах, в тому числі, як бачимо, і в Україні. Дякуємо всемогутньому Богові за відвагу цих чоловіків, які, вступаючи в ради лицарів Колумба, не взяли в руки меча, але озброїлися в добрі діла і так приступили до боротьби за віру, яка стає мертвою без добрих вчинків. Дякуючи, одночасно просимо Бога про Його благословіння,
а кожного тут присутнього чоловіка просимо обміркувати і подумати, чи і вас Бог сьогодні не запрошує до цієї подорожі свідчення віри. В цьому складному часі перед нами постає завдання як ще активніше, ніж раніше брати участь в житті церкви. Сьогодні замало стояти з боку і коментувати. Час потребує людей дій, не революційних дій, а дій, спрямованої на любов до ближнього, як до самого себе. Дії громадянської активності допомозі потребуючим. Дозвольте Богові використати ваші здібності і добру волю для процвітання Божого Царства через поставу справедливості, самаританської любові і миру, щоб у цьому ставала сильнішою спільнота церкви, батьківщина і родина. Мої дорогі, дозвольте на закінчення цього розважання привітати Раду і її офіцерів і подякувати за гарну християнську поставу не в чудових девізах, але в конкретних євангелічних вчинках. Нехай ваші добрі діла йдуть за вами і будуть надією для інших. Нехай добрий і милосердний Бог благословить вам в щоденному житті. Нехай Мати Божого Сина допомагає своїм заступництвом, а людська вдячність оточує щоденною молитвою та новими друзями і лицарями. Обітниці, які ви зараз складете Богові перед спільнотою церкви, нехай стануть дорогою, правдою і життям на жертву і славу Богу в служінні ближніх. А тепер визнаймо нашу віру. Вірую в єдину.